Після двох поспіль перемог в останніх матчах чемпіонату України з регбі 15 серед чоловічих команд вищої ліги, дома над земляками з Кривого Рогу і в гостях у Харкові над Техасом, Дніпровський Дніпро знову у рідних стінах на стадіоні Вихор цього разу приймав збірну міста Одеси. Перший поєдинок суперників на узбережжі Чорного моря завершився вражаючою перемогою команди з Південної Пальміри. Втім, звітна зустріч не те, що не стала для неї легкою прогулянкою, але й змусила прикласти надзусилля, щоб святкувати успіх, але вже не такий переконливий, навіть мінімальний. Більше того, матч розпочався з того, що після проходу флангом Тараса Гаценка йому вдалося приземлити диню у залікове поле. На жаль, реалізувати подальшу спробу його партнерам не вдалося. Проте Дніпро повів у рахунку 5-0. Гості згодом поновили рівновагу, отримавши 5 залікових пунктів за підсумками схватки, але вони також не змогли належним чином реалізувати спробу. І за нічийного рахунку команди вирушили на відпочинок. Після поновлення зустрічі, які в попередньому матчі тут проти Кривого Рогу вкотре для господарів, вдалася в знаки фізична втома. Вірніше, гірша функціональна підготовка, а простіше значно молодший середній вік гравців Одеси, які, що називається, перебігали дніпровців. Щоправда, Лозовий у притаманному для себе стилі влучно тріснув зі штрафного і вивів господарів вперед 8-5. Проте надалі впритул до фінального свистка ігровою і територіальною перевагою володіли регбісти Південної Пальміри. В один момент емоції і пристрасті, які палахкотіли на полі, переметнулися у площину чоловічого з'ясування стосунків вже у відвертому кулачному бою, який, втім, до честі арбітра, за допомоги червоних карток йому вдалося вчасно і хутко загасити, і поєдинок було продовжено. На жаль, кінцівка зустрічі виявилася не кращою для Дніпра. Спочатку одесити за рахунок стрибка в залікове поле заробили 5 очок і миттєво реалізували спробу, що принесло до їхньої скарбнички відразу 8 пунктів, які зумовили їхню загальну звитягу 12-8. Звісно, гірко програвати, коли ти вів у рахунку, тим паче на очах своїх уболівальників, проте хлопців першим заспокоїв і подякував за гру президент клубу Геннадій Гуфман, який серед іншого зазначив, що за таку поразку не соромно, тим більше, коли над стадіоном знову пронеслося до болі йому знайоме і всім. Та взагалі не виглядало як пораження. Може бути, поки що не победа, не победа. Ну, это однозначно не выиграло, не выглядело как поражение. Действительно, у нас такая, знаешь, запекла боротьба. Действительно, такой накал страстей. Ну, видно, что команда наша, ну, набирает с каждой игрой, становится все больше командой. Ну, знаете, получаешь огромное удовольствие от игры. Спасибо большое ребятам. Сегодня, мне кажется, мы провели отличную игру, потому что в первом круге мы играли с этой командой в Одессе, и там счет был разгромный в пользу. Сегодня же мы проиграли с разрывом всего 4 очка, заработали бонусное очко в турнирной таблице. Конечно, не хватило, скажем так, молодого возраста. Команда соперника, она набрана с детских школ, в Одессе это очень развито. Понабирали лучших из детей, и вот сыгранная классная команда младшего возраста. У нас средний возраст команды около 30-32 лет, поэтому ну, старались, выложились все на поле, все ребята большие молодцы, всем спасибо большое за игру. Не хватило совсем чуть-чуть, буквально по одну попыточку мы победили. Я считаю, игра была достойна, потому что соперник очень достойный, очень сильный, сыгранный, молодой. Нам тяжело играть с такими командами. Ну, конечно, была задача сегодня держать победу, чтобы взять реванш. Что смогли, то сделали. В інших двох матчах того ігрового дня столичний «Ребелс» надпереконливо 81-14 розтрощив Кривий Ріг. Інша команда Києва «Дарниця» дещо скромніше 41-6 святкувала успіх над харківським «Техасом». Дніпро у турнірній таблиці продовжує перебувати на третьому рядку, втім має більшу кількість проведених поєдинків. А загалом же для дніпровців перше коло вичерпане, а остаточний розподіл місць вирішиться восени за підсумками кола другого.